Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного раночку, гарного дня і всього самого-самого найкращого. Сьогодні у нас зранку трішечки кіпіш на пташиному дворі. Переселення нарешті. Довгоочікуване і заплановане. Не всі, звичайно, на це погоджуються, але виходу в них немає. Мало того, що лазять по всьому дворі, під ногами, так вже починають лазити там, де не треба, і починають нападати коти зі всіх сторін. Так що будуть тепер сидіти трішечки закриті, місця в них тут достатньо, старі кури ще від них я ввечері заберу. Як зайдуть вони до хліва на сідало, перекину до індиків і до дорослих качок. Качок звідси я забрав. З'єднаю зараз зі всіма качками. Ну а сюди до цих курчат додавлю трішки курчат, які в мене сиділи закриті окремо. Вони сиділи закриті в великій клітці. Перший раз виходять вони на землю, на волю. Тут у нас є і чубаки, і з лохматими лапами. Ну і, звичайно, основна маса – це у нас маран чорномідний. Їдять вони вже все те, що їдять і ці більші курчата. П'ють вони те ж саме, так що нехай миряться, дружать і все в них буде добре. Різниця, звичайно, колосальна між тими курчатами, які сиділи закриті, і між тими курчатами, які жили в нас на волі. Практично в них вік однаковий, плюс-мінус декілька там днів до 10, але ті, що сиділи закриті, виглядають набагато меншими і набагато гіршими, ніж ті, які були в нас на волі. Так що хоч невеличка загорожка, але має бути, тому що клітка кліткою, а земля землею. Всі трішечки шоковані. Як це так, що з самого ранку їх відкрили зовсім на другу сторону двору, а не відкрили на ту сторону, де вони звикли ходити. Але нічого, за декілька днів звикнуть і будуть сидіти всі ось тут. Каченята зі сторони собі спостерігають і думають, дурнувати якийсь. То в клітку, то з клітки, то з загороди, то в загороду. Вони собі сидять тихенько, їдять, п'ють і вус не дують, поки сонечка немає. А в нас тут ще один транш. Тут у нас і мехленки трішки є. Зовсім трішки. Ось такий є красивий пільник чубак. Дуже гарний колір і дуже гарний пільник. Красунчик, біжи. Індики тут їм дають трішки жару. Бо вони тут вважають себе господарями на цьому дворі. Але якось та й помиряться. Поки одних закидаю, інші вже повз спину пролазять. Назад на двір. Їсти є, пити є. Території достатньо. Вам же тут буде набагато краще. Живіть собі, насолоджуйтеся життям. Ні. Треба втекти. Так, ще одна коробочка. І з переселенням буде все. І от скажіть, що мускус не найкраща пташка на подвір'ї. Сидять собі тихенько, наїлися, напилися. І навіть не чути, чи є вони, чи їх немає. Не літають, не кричать, не перелітають, не шукають собі, кудою втікти, де піти погребтися, що зробити. Звичайно, в них також є свої нюанси,
Але їх зовсім небагато і вони не роблять ніякої шкоди. Якщо в них є своя територія, якщо їм створити належні умови, в них буде що їсти, що пити, ніяких проблем з цією качкою взагалі немає. Тихо, чисто, сухо, спокійно. Поїли, попили, травички поскубали, якщо є. Якщо нема де поскубати, накидали їм травички так, вони так наїлися. Красота, чистота і порядок. Мисливець. Мушок полюємо. Ну, практично всі. За виключенням декількох іще курчат, які втікли на двір, то можна сказати, що 95% курчат переїхало. Здавалося, що їх так багато-пребагато. А коли випустив їх на свободу, коли випустив їх в більш просторий вольєр, то тут їх практично і немає. Трішки зайшло до хліва. Думаю, що вони зараз вийдуть на ту сторону через двері. Але не тут-то буде. Ну, а ті, що з клітки, то вони бігають ось тут, шукають на свою голову місце, де б її притулити. Старий півень тут трішки наводить порядки, але так як я вже казав, треба буде їх з курми дорослими забрати від молодняка, туди до качок занести гнізда, там ще качки несуться, і кури будуть там разом собі жити і нестися, поки не виростуть наші курчата. До того моменту, поки можна буде їх з'єднати. Цесарок з індичатами випускати сюди ще рано. Вони ще зовсім маленькі дітки, тому цесарок зараз ми зробимо зовсім все по-іншому. Всі сиділи у нас в великій 4-метровій клітці. Зараз ми на місце курчат, яких принесли сюди, випустимо цесарок, індичат і наших легбарів. Там місця буде їм набагато більше, ніж навіть у тій клітці, в яку ми переселили їх вчора разом з вами. Ці будуть жити собі тут. Красота. Тішуся, наче дурник. Місця багато. Холодочок є. Є де в земельці черв'ячків пошукати, є де покупатися, а не сидіти на сітці. Ну а потім підростуть наші індичата з цесарками і легбарчиками і також переїдуть сюди у вольєр. Оцей вольєр треба буде розділити навпіл. Зразу видно тих, хто розумний. Наїлися, напилися, пішли, сіли собі в куточку і сидять. А ті, хто нерозумні, то шукають то кудою вилізти, то куди залізти, то як перелетіти. Індичку цю також треба забрати, а сіра залишиться, бо вона тут уже несеться. І вона якби їхня мама. Ну що, красунчики, ви готові знов до міграції? Це у вас буде передостаннє, тому що останнє буде це хлів, а передостаннє зараз у нас буде з вами ще один вольєрчик. Думаю, відчепися від нас. Тягаєш нас то туди, то сюди.
А ось іще в нас є такі курочки. А можливо, півники. Як ви думаєте? Курочки, півники. Напевно, переїдуть вони разом з цесарками і другими нашими курчатками туди в 4-метрову клітку. Хоча місця їм тут достатньо. Ведуть вони себе спокійно. Можете написати в коментарях, курочки чи півники, і хто це такий, і що це таке. Ось такі дуже гарні, білі з риженькі. Ось такий наш раночок. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки. Ну а ми пішли далі займатися своїми справами. Поки є світло, потрібно ще зараз швиденько понабирати води. Всім поналивати ту воду, яка вже набрана. Допереселяти тих, кого ми маємо переселити. І йти займатися далі роботою, бо її ще дуже і дуже багато. Всім гарного, мирного, тихого, спокійного дня, здоров'я міцного, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, бережіть себе, своїх рідних і близьких, цінуйте тими, хто цінує вами, насолоджуйтесь життям і нехай у вас все буде добре. Всім всього найкращого і до нових зустрічей. Красунька!